Готує нові штурми на Харківщині. Ворог накопичує сили поблизу Глибокого, повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ Харків. Там напередодні наші війська відбили 5 штурмів. Зокрема, противник намагався наступати в районі Стариці, Лозового, Вовчанських хуторів. Штурмують росіяни і Куп'янський напрямок. Там триває обов'язкова евакуація людей. Учора поліції вдалося вивезти 2 мешканців із села Курилівка, яке щодня під обстрілом. Чоловіка і жінку поліцейські вивезли і передали волонтерам. Про ситуацію у Харкові розпитаємо Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в місті. Як почалася ця доба? Хочу сказати, що незважаючи на всі ці виклики, яких ви тільки що розповідали, у Харкові більш-менш спокійно, ніч теж пройшла більш-менш спокійно, але лунали повітряні тривоги, а в цілому все працює, місто живе і так воно і буде. Напередодні ви брали участь у нараді за участю президента. Розкажіть, будь ласка, які головні тези озвучували на цій нараді? От те, що можете нам зараз сказати. Ну, ця нарада дійсно була присвячена підготовці Харкова до опалювального сезону, сталого заживлення міста Харкова, бо ви розумієте, що сьогодні, на жаль, власна генерація міста Харков немає, бо всі об'єкти генерації, які заживлювали наше місто, були розтрощені нашим ворогом. Тому ми сьогодні дуже ретельно працюємо з нашими міжнародними фінансовими партнерами і з різними фондами, які допомагають місту підготуватися до опалювального сезону. Дуже багато приділилось уваги, що ми будемо робити в сфері децентралізації системи теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення міста Харкова. Хочу сказати, що сьогодні у нас є чіткий план дій. Ми маємо поставити до опалювального сезону 141 генераційну і когенераційну установку для того, щоб децентралізувати систему енергозаживлення міста Харкова. Це головна мета, і цьому була приділена увага на тої наради, яку вчора проводив президент України Володимир Зеленський у Харкові. Ви кажете, 141 когенераційну установку. Вже встановлено, наскільки я знаю, 22 і 31 модульну котельню. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. І коли вдасться встановити решту цих установок? Сказати, що ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. І дуже багато працюємо практично цілодобово над тим, щоб децентралізувати систему енергозабезпечення, теплопостачання і водопостачання, як я вже казав. Для того у нас розроблений план дій, і сьогодні наші комунальні установи працюють для того, щоб заживити міста, децентралізувати всі ці системи. Хочу сказати, що дійсно ми працюємо з нашими фінансовими партнерами. Це перш за все Світовий банк, який виділив нам грант 47 мільйонів євро. Крім цього, беремо кредит у ЄБРД. Це 25 мільйонів євро, які дають місту Харкову на забезпечення енергетичного забезпечення міста Харкова. Крім цього, ми працюємо з нашими постійними міжнародними фінансовими партнерами, такими як USAID, Червоний Хрест, для того, щоб вони давали нам це обладнання. Хочу сказати, що дуже багато з них вже провели певні тендерні процедури, ми очікуємо це обладнання, але це обладнання є певний срок виготовлення цього обладнання, тому ми не сидимо, знаєте, склавши руки, а ми працюємо, встановлюємо фундаменти, підводимо ці мережі, які потрібно підводити для того, щоб забезпечити місто проходження опалювального сезону.
Пане Ігорі, от 141 конгреційна установка. Як ви вважаєте, я впевнений, що робили розрахунки, цих потужностей буде достатньо для безперебійного функціонування міста і важливих структур? Чи, можливо, це тільки перший етап і далі буде розширюватися ця мережа установок? Це дуже амбітний план. Це дуже амбітний план, бо коли ми кажемо по 141 установки, то це і установки, які генерують електрозабезпечення, і когенераційні установки, і, звісно, блочна модульна котельня, які нам потрібні для того, щоб пройти опалювальний сезон. Хочу сказати, що цих потужностей вистачить для того, щоб ми проходили опалювальний сезон. Звісно, хочемо, щоб у наступному році ми ще придбали таке устаткування, бо це буде певний остров, і ми тоді не будемо залежати від централізованого енергозабезпечення, а будемо мати власне енергозабезпечення всього міста. А яка зараз в місті ситуація з електропостачанням? Скажіть, будь ласка. На жаль, хочу сказати, що є графіки відключення. Намагається Укренерго, Обленерго витримувати ці графіки відключення, але вони існують. І є така проблематика, коли люди заходять у ліфт і застряють в ліфтах, бо відключають електропостачання. На жаль, за минулий тиждень було 800 випадків таких. Тому дуже прошу харків'ян, знаєте, бачити і прислуховуватись, коли відключають електропостачання, такі графіки існують, і людям просто необхідно бачити їх і розуміти, що коли існує така можливість відключення, то не заходити до ліфтів. Звісно, це незручності, але йде війна, і ми повинні пристосовуватись до цього. Пане Ігорю, росіяни ракетними атаками знищили всі от об'єкти, які генерували електроенергію в місті. А все-таки є надія, що ці об'єкти згодом все ж таки вдасться відновити? Якщо так, то скільки на це треба і часу, і ресурсів? Знаєте, хочу сказати, що, звісно, нам потрібно буде відновляти централізоване енергопостачання, але на це потрібні дуже величезні кошти і дуже великий строк, бо розтрощені ТЕЦи, розтрощені трансформаторні підстанції, і одразу все це зробити просто неможливо, тому ми йдемо на такий крок, витрачаємо такі величезні кошти для того, щоб заживити місто і зробити децентралізовану систему енергопостачання. Ви сказали, що сьогодні вночі лунала повітряна тривога, а минулого тижня в Харкові тривога лунала 50 годин. А як от у цей час функціонує місто? Розкажіть нам, будь ласка. Ви знаєте, хочу сказати, що, звісно, на жаль, повітряні тривоги дуже часто лунають у місті. Ви от привели такий приклад, коли лунала повітряна тривога більш ніж 50 годин, і це жахливо. Але, знаєте, хочу сказати, що харків'яни пристосовуються до цього. Малий бізнес, знаєте, працює, незважаючи на всі повітряні тривоги, бо просто неможливо сьогодні зачинити все. Працюють крамниці, працюють супермаркети, працюють маленькі кіоски, але є установи, які зовсім не працюють. Наприклад, це банківські установи. Це дуже величезні незручності для харків'ян. Тому основна мета сьогодні – зробити так, щоб у Харкові існувала диференційована система повітряних тривог, над якою ми працюємо. Я маю таку надію, що восени ми будемо мати таку систему диференційованих повітряних тривог, і тоді зовсім зміниться наше життя. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І сподіваємося, що сьогодні більше в Харкові і Харківській області не будуть лунати повітряні тривоги і не буде обстрілів. Дякую вам дуже за цю розмову. Гарного вам дня. Дякую вам. Нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.